Унікальний фільм про АТО тепер англійською. Документальна хроніка війни на сході України стала доступною для перегляду іноземним гостям Дніпра. Панорамну картину транслюють тільки в мультимедійній залі музею громадського подвигу, де торік її вперше презентували на рідній мові. Режисер каже, за півгодини фільму іноземний глядач має зрозуміти всю правду про бойові дії на Донбасі. До річниці відкриття внутрішньої експозиції у музеї громадянського подвигу презентували англомовну версію фільму «Дніпро. Форпост України». Це унікальна документальна хроніка війни на Донбасі. І тепер вона буде більш зрозумілою для гостей з інших країн. Кожна делегація ОБСЄ, сенатори, конгресмени, депутати інших там, європейських парламентів, вони обов'язково потрапляють в цей музей. Ми хочемо, щоб як можна більше жителів, говорящих на різних язиках, з нашої планети могли приїхати в цей музей і побачити всю правду об цій війні. Робота над фільмом тривала півтора роки. За основу взяли україномовний варіант. З нього у картині залишилося близько 30%. Решта – новий контент, що складається з міжнародних новин, різних точок зору відомих людей, а також з відео, що його надавали самі бійці АТО. Режисер Євген Титаренко зазначає, новий фільм має інший характер. Він емоційно важчий, ніж попередній. Якщо ми живемо в Україні, ми все це розуміємо, ну, якісь речі, якісь нюанси, то у європейського зрителя, у європейського чоловіка, або американця, це викликає какие-то абсурдные чувства. Как? Да не может такого быть. Но ну, есть много нюансов, которые непосредственно нужно преподносить им с точки зрения их восприятия. В этом фильме мы собрали полностью всю информацию, что человек, зайдя сюда, за полчаса времени он может разобраться во всех хитросплетениях, что происходит. Крім того, це перший у світі подібний фільм, що його транслюють на екрані у 360 градусів. 10 проєкторів, вони світять на всі 4 сторони, і ми як пазл його збирали з певною драматургією, з певним розвитком, да, сюжету, з певним фіналом. Іноземці мають знати, що в центрі Європи вже 4 майже роки йде жорстока війна, і завдяки кому це все тримається? Завдяки Україні і українцям. Георгій Марков, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.